Ви бачили наші емоції на сторіночках на наших в інстаграмі. Ми ділилися в чаті, ми ділилися також кружечками, голосовими фотографіями, якимись своїми думками, рілзами, будь-чим. Але зараз просто ми з вами отут поспілкуємося. Ви бачите нас, ми бачите, чи можемо бачити вас. Ви можете задавати свої запитання, все, що вас цікавить з таких конференцій, можливо, наші якісь емоції, чи, можливо, якусь інформацію вам саме цікаво з такої конференції. І дивіться, чим більше ви знаєте про ці конференції, чим більше ви про них чуєте, чим більше ви про них розказуєте, тим ближче вони можуть бути до вас. Я коли прийшла в компанію, і чому ми робимо по гарячим слідам після таких конференцій? Я коли прийшла в компанію, будучи на рівні 3%, мене запросила наша лідер, наш вищестоящий золотий директор Наташа Солодовник, запросила на офіс, на зустріч. Вона якраз була тоді десь в Парижі. Це був, мабуть, 2014 рік, коли вони були в Парижі на золотій конференції, і запросили мене. Тільки тоді це було не онлайн, а тоді це було офлайн. І запросили мене на таку зустріч, де Наташа розповіла, як вона була на цій конференції. Коли я знала, що є такі конференції, але завжди новачок думає, це не для мене, це десь так далеко, це десь так не скоро. І коли я була на цій конференції, я чула все, що розказує Наташа. Вона розказувала факти, аргументи, все, що там відбувалося на конференції. І саме тоді я відчула, що я, в принципі, можу також. Так само бути на таких конференціях. І тому ми проводимо такі зустрічі, запрошуємо вас і ділимося нашими емоціями. І завжди ми ділимося саме ті люди, які були на таких конференціях. Тому що це вже так говориться, як з перших уст. Це не просто пересказав, що десь там у когось побачив чи почув. Це ми були самі, ми бачили, і тому вам розказуємо. І якщо ви десь будете чути якусь іншу інформацію про компанію, бо буває таке, да, що є інші якісь там доводи, чи аргументи, чи факти, да, які не перевірені особисто, то і зараз ви почуєте від тих людей, які були на тій конференції. І вам тоді ж, звісно ж, і робить вибір, планувати чи не планувати, рухатися вперед до таких конференцій, чи не рухатися, тому що вам важливо знати інформацію з перших уст. І тому сьогодні будемо з вами ділитися нашою інформацією, нашими враженнями після золотої конференції в Туреччині. Хочу ще сказати, що в цьому році була конференція в Марокко, золота конференція в Марокко, і кваліфікація була на конференцію в Марокко. Але ми пройшли кваліфікацію, але так сталося, що зараз така ситуація, що не дали багатьом партнерам візи. І тому ми не змогли полетіти на конференцію в Марокко. Але у компанії завжди є план Б, і компанія нам пропонує таку собі альтернативу. Це або компенсація можна було отримати грошима цю конференцію, або Туреччина. Звісно, ми вибираємо конференцію, тому що ніяка компенсація не може замінити ніякі кошти, ні за які кошти ми не зможемо купити всі ті емоції, які ми отримуємо на таких конференціях. І тому я рада сьогодні представити Маріну Лашлову і Альону Шарапу, які поділяться також своїми враженнями. Тому, Марін, включайся, буде перша Маріна, потім Альона, і перша Альона, потім Маріна. Скажіть, дівчата, хто в нас перший, бо я вже трішечки аж забулася. Альона перша була. Взагалі, в нас перший раз. Ну, дівчата вперше на таких конференціях, тому вони зараз з вами поділяться своїми емоціями. Але ви не мовчите, щось пишіть, ви щось коментуєте. Ви просто своїми навіть простими коментарями наближайте себе до таких конференцій. Задавайте запитання. Чим більше знаєте, тим безпечніше будете на таких конференціях. Тому, Альон, передаю тобі слово, і сама тебе буду слухати, бо мало тебе послухати. Я буду ж намагатися швиденько, бо час у нас обмежений. Хочу сказати, що коли я тільки дізналася, що буде можливість поїхати на цю конференцію по запрошенню моїх спонсорів, я, звісно, була несказанно рада і вже почала відразу там рахувати цей час, щоб так найскоріше це не стало. Як сказала Іра, вначалі це планувалося на Марокко, але все, що не відбувається, відбувається найкраще. Тому
коли дізналася, що все ж таки буде ця конференція, але в іншій країні, ну, я була впевнена, що це буде щось приголомшливе. Коли я прийшла 3 роки назад сюди в проєкт, я передивлялася, ну, я думаю, як і всі ви, абсолютно кожне відео, яке мені рекомендував подивитися спонсор з минулих банкетів директорів, з минулих конференцій, все те, що вже було отримано партнерами нашого проєкту, і вже де були люди. І тоді мені здавалося, Боже, коли це буде, не по-любому новачку здається, що це щось нездійснене, що це дуже далеко, що хоча б якось там трішечки розібратися, заробити там якусь свою першу 1000 гривень і так далі. Але якщо ви мрієте, якщо ви налаштовані серйозно, то все у вас буде 100%. І про цей ось рівень, який дає компанія, ну, я була на слуху, це було, і мені вже дуже звичайно хотілося спробувати на своїй шкурі, як то кажуть, ну дійсно оці всі ухтишки. І починаючи з першого, ну от з першого кроку нашого перебування, вже було зрозуміло, що це буде просто щось вау. І от хочу сказати, що от саме перше, що зробила компанія, це вони підібрали такий нам рейс, щоб ми їхали не з Польщі, як планувалося це відразу, а з Молдови. Чому? Тому що рейс у нас був вночі, і таким чином, коли ми прилетіли в Туреччину, ми прилетіли рано, там о 6 ранку, по-моєму, вже о 7 ранку ми були в готелі. І так само, коли ми від'їжджали, це був пізній вечір, тобто у нас було повноцінних 7 днів. От просто, щоб ви розуміли, це було не у кожного учасника конференції, бо багато хто поїхав уже в неділю зранку, багато хто приїхав ввечері, перший день, а у нас було повноцінних 7 днів. Навіть коли ви самі літали на відпочинок за кордон, ви знаєте, що в залежності від літака ви можете просто, ну, оці півдня втратити, бо перший день починається з 2-ї години. У нас він почався взагалі, ну, 7-ї ранку. І трансфер, який зустрічав нас в аеропорту, він також був індивідуальний. Тобто, ну, ми взагалі з дівчатами їхали в 3 і чи, по-моєму, чи в 4, хто ще з нами один сів, в такому класному мікроавтобусі нас привезли прямиком в готелі, без усіляких зупинок, як зазвичай це буває, коли ти слідуєш з аеропорту до свого готеля, це зупиняється по дорозі, заїжджають в інші готелі, і цей час подовжується. Тут це було от, ну, от максимально зроблено ідеально. Нас зустріли, нас привезли в готель, і з першого кроку, коли ми зайшли в хол цього готелю, навіть коли ми вже під'їжджали, ми побачили, який він величезний, і як потім виявилося, що територія готелю – це 170 тисяч квадратних метрів. Тобто це, ну, просто він здоровезний. І навіть на море ми їздили на спеціальному транспорті. Далі потім розкажу. Нас зустріли, і що було на наступна ухтишка – це те, що нам відразу дали ключі від номерів. От, дівчата, просто напишіть там зараз в чаті, хто був за кордоном, коли у вас було поселення і так далі. Бо ми приїхали раніше, нам відразу дали ключі і нам сказали, що ми можемо або відпочивати вже в номерах, бо нам дуже, ми, звісно, мріяли про те, якби був номер, хоча б один, щоб можна було там залишити речі і вже піти по готелю десь там гуляти. Ось, у кожного був номер і нам сказали, ви вже ви можете користуватися усім, що ви бачите. І, звісно, ми пішли, я зараз хочу, відразу буду пересилати фотографії, тут підготувала, і буду пересилати в чат. Ось, ага, от ще напишу, що по-різному, ну, чекати до 14, там зазвичай виселяють о 12, а заселяють о 14. Ось, я фотографії вже почала скидати, ви можете переглянути в чаті, це аеропорт, і це потім наш отель, згори, так би мовити, да? І ось оце вся територія, яка була взагалі в нашому розпорядженні. Потім ми відразу пішли в ресторан. Виявилося, що на території цього готелю 28 ресторанів. Не уявляєте собі? Ну, ми навіть за 7 днів не обходили всі ресторани, але програма все включено, як зазвичай. Дуже все шикарно, дуже на рівні. І що хочу сказати, що кухні, ну, на любий смак, і турецька, і італійська, і восточна, і китайська, і, ну, все було, в меню було абсолютно все, що тільки можна було придумати і уявити. Тобто оці ось буквально перші перебування ми вже зрозуміли, в яку розкіш ми окунулися. Я була за кордоном не перший раз,
Я була в отелях і в Туреччині, і в Єгипті, і в п'ятизіркових, але цей отель був найкращий з усіх, в яких я була. Я чула про те, що розповідали інші лідери, що Oriflame завжди для своїх партнерів обрає найкраще. Того, що компанія дуже цінує, і за ту роботу, яку ви тут робите, ну, ви будете сповна просто задарені з усіх боків. Далі, по отелю, зараз ще, зараз вам перешлю, просто меню, яке, понятно, що очі відразу розбігаються. Ми, звісно, намагалися тримати себе в руках, але просто настільки все естетично, настільки все, і хочу сказати, що, ну, звертається увага на все, от в цих ресторанах шикарні меблі, офіціанти, які просто на кожному кроці, у всього персонала костюми в однаковому кольорі, в однаковому стилі. Всі говорять на англійській мові, до речі, да? На англійській мові. І хочу сказати, зазначити, що ми відразу звернули увагу, що дуже багато європейців у цьому отелі. Тобто отелі є різні, але отель європейського рівня, це вже, звісно, ну, ви самі розумієте, наскільки там ціни. І оця назва «Титанік», він був просто здоровезний. Після того, як ми швиденько поїли, у нас був вільний час. То перший день – це повністю був вільний час. І ми пішли в свої номери для того, щоб Іра з Марінкою жили окремо. Я жила окремо. У мене була дівчинка, золотий директор з Азербайджану. Там розселяють по дві людини. Тобто дуже класно, що був досвід спілкування саме з лідером з іншої країни. От, ми, до речі, з нею, звісно, подружилися. От, і хочу сказати, наскільки всі люди, всі ті, хто приїхав, наскільки вони були всі доброжелательні. Це було сім країн. Це було сім країн, далі скину, які це були країни. І ну, відразу було видно, що хто Oriflame, а хто не Oriflame. І в цей перший день потім ми пішли дивитися на територію цього готеля. Просто, ну, знаєте, з квадратними очима. Знову ж таки кажу, якби я була перший раз взагалі за кордоном, я б, мабуть, попала в обморок. І, ну, я просто б не знав би, куди себе діти від всього того, що можна було побачити. Наскільки все вишукано, наскільки все в такому, ну, от крок за кроком, пересуваючись по території отеля, було видно, наскільки це от із категорії дорого багато. І це, знаєте, реально йдеш і розумієш, що не дарма ти прийшов в цю компанію. І оці всі там якісь відмови, якісь розстройства, ну, типа там фраза «опускання рук» – це не про нашу компанію, це не про нашу команду, але, дівчата, весь той негатив, який у вас накопичується в процесі роботи, ну, можливо, да, ну, не можеш так от прям, що все класно. Мене чути, видно? Мене чутно? Алло. Зараз чути. Я перейшла на телефон. Ось, і з кожним кроком було видно, наскільки ось компанія це все дарує для нас. І це настільки цінно, що от зараз, от відразу, з першого нашого дня перебування, хочу сказати, що кожна з вас повинна, ну, як мінімум, попасти хоча б на одну. От як мінімум попасти, потрапити туди, для того, щоб зрозуміти, Oriflame – це моє чи не моє? Дівчата. Алло, мікрофон виключений. О, Боже, мене не чути це весь час було. Чого ти? Ні, було слышно. Це було чути, добре. Просто ви повинні собі поставити ціль. Бувати на всіх мероприятиях, які дає компанія, навіть до конференції, максимально спілкуватися з тими дівчатами, які тут трошечки довше, у яких є досвід, прислухатися і, звісно, вірити в усе те, що розповідається. Далі, по отелю. Наскільки оцей був сервіс такий вишуканий, що було приємно почувати себе, ну, наче, я не знаю, наче Золушка. Ми там з дівчатами весь час шуткували, що зараз настане 12-та година, і це все превратиться в тику або в гарбузову кашу. Ось, тому що, ну, настільки це було, ну, нереально. І хочу сказати, що весь час
ми жалкували тільки про одне, про те, що ми там всього втрьох. Нам дуже не вистачало кожного з вас і цієї ось команди. І коли спочатку ми були так, у нас був вільний час, ми дивилися отель, ми поїхали на море. До речі, море, до моря пішком йти десь хвилин 10-15, така здорова територія. Але можна було добратися на кораблі, такий невеликий, паромчик, не знаю, по річці, або паралельно йшла дорога з таким також, типу, маленький поїзд. Дуже класно, дуже вічливий навіть той водій, який нас пересував на цей пляж, він завжди дверку цю відкриє і закриє. І, дівчата, коли ми приїхали от на море, перший раз і побачили оці всі, тепер я фотографії трішки пізніше скину, бо щоб я не виходила, щоб я вас бачила. Пляж дуже здоровий. Всі лежаки, вони м'які. Є частина біля моря, є частина з такими, знаєте, як палатки, що там шторки можна відкрити. Є навіть джакузі там на пляжі. Тобто такий рівень, що ми просто ходили і тільки так співали закривати роти. Море було тепле, навіть це оксамитовий сезон, це вже кінець жовтня було. Я, чесно кажучи, думала, що море буде холодне, що ми купатися не будемо. В такий час ніколи ще в Туреччині не була. Але було, погода була по замовленню для нас, всі дні було сонечко, було тепло, вода була тепла. І, звісно, від цього був і настрой, і оці емоції, вони були просто непередаваємі. Перший день ми просто прогуляли, це був вільний час, це було просто задоволення бути в цьому отелі. І ввечері, звісно, ми пішли і на дискотеку, і по цим всім барам, і при освітленні вечірньому отель ще здавався казковим, чесно хочу сказати, дуже-дуже-дуже гарно. На другий день у нас було заплановано бізнес-ралі. Хочу сказати, що саме там було перше чествування у всіх досягнень, які відбулися за цей період. І, звісно, наша Марінка також була на сцені, також це були неймовірні, непередаваємі відчуття, коли можна було сидіти в залі і хлопати в своїй країні, плескати в долоні, коли, по-перше, її об'явили на конференції, при тому саму першу із цих країн, які були, тобто нас вже додали саме на цю конференцію, коли ми в Марокко не полетіли. Але Україну вітали першою, і ми вітали нашу Марину, і було, а потім Ірину Яременко з України. Тобто наша країна також достойно показала себе в процесі роботи, і всі аплодували, і всі країни знають, що відбувається в нашій країні, і настільки, і саме високе звання на цій конференції це було з України, від Ірини Яременко, розумієте? Тобто всі країни працюють, але не дивлячись на ті обставини, які зараз відбуваються в нашій країні, Україна все одно була найкращою. Тобто, дівчата, у вас дуже є великий потенціал. Від вас усіх залежить, як нашу країну будуть бачити в світі, в світі Oriflame. Тому що дуже багато сильних лідерів, і країни СНГ, дуже великі у них команди приїжджали, і Узбекистан, і Казахстан. І от в той момент знову хотілося просто, щоб було нас в тому залі дуже багато. І я впевнена, що на наступній конференції, а наступна конференція це буде Греція. Дівчата, ви пам'ятаєте, правда? Це все в ваших руках зараз. Цей каталог, наступний каталог для того, щоб вступити в цю кваліфікацію, і щоб ми їздили набагато більшими командами. І ось на цьому бізнес-ралі також в отелі. Отель такий, він такий здоровезний, що на деяких локаціях ми були вперше, коли приходили на якусь із запланованих програм від компанії. Дуже великий хол, який був організований в стилі Oriflame, і встигли ми тільки поснідати, приходимо на цю частину, і знову, і фуршет, будь ласка, можете пригощатися, і напої, і дуже класно компанія, настільки такі, знаєте, мілочі, але компанія дбає про те, що кожному на вході подарили класні стильні навушники, для того, щоб можна було розуміти
іншу мову, того що, ну, наприклад, українську мову знають не всі, і так само казахську, там і узбекську, а лідери ж виступали. Тобто ми зручно в цих наушниках слухали повністю, як ділилися досвідами, були майстер-класи, як лідери інших країн працюють з лінійкою Novage, з лінійкою Wellness, як вони роблять ці всі результати. Ну, я хочу вам сказати, що от основне, те, чому ви тут навчаєтесь, от коли проходите навчання з інфлюенсер у себе в кабінеті, коли по велнес-клубам проходите навчання, всі працюють по цим програмам. Тобто немає якихось секретів, секретних. Все повністю в ваших руках і все залежить від ваших дій. Будете робити, буде і вас очікувати успіх. І ось компанія дала можливість нам не тільки послухати, як ділились досвідом інші, так само була дуже класною, приємною несподіванкою, коли нашу Україну оголосили опять в рейтингах по роботі з категорією Wellness Innovation, і Іра, і Маріна, вони були на сцені, вони отримали свої сертифікати. Тобто, ну, представте, дуже було круто, бо у когось там було 5%, і вони отримали сертифікат там, да, і у нас було більше 20%. Тобто, про що це каже? Ще знову, про те, що є дуже високий у нас потенціал, і що ми просто, ну, ми просто вообще круті. Треба продовжувати робити те, що ми робимо, і, звісно, результати будуть ще більшими. І, звісно, фуршет, також, що мені сподобалось, компанія запросила саме на цю зустріч. Зараз скажу, вона, ця жінка Марлен, старший глобальний тренер по велнесу. І вона приїхала, звичайно, з перекладом, для нас транслювали цю інформацію, яку вона подавала, і потім навіть взяли ми у неї інтерв'ю, таке спеціальне, потім викладемо це відео з перекладом, її побажання, як працювати з цією лінійкою, і всі, хто сидів і слухав, ну, просто люди розуміли, що нема нічого складного. І, до речі, хочу сказати, коли наші дівчата були на сцені, відразу інші лідери почали повертатися і питати, чи можна вже у вас взяти інтерв'ю. От до Маріни там жінка підходила, до Іри, для того, щоб їм вже було цікаво, як же ж таку долю по велнесу, по новейджу робить Україна в тих умовах, яких у нас є. Боже, це треба скоріше вам розповідати. Це був другий день. На третій день у нас компанія, знову ж таки, і оця ось у нас конференція, яка бізнес-ралі, воно було на виїзді. Нас всіх, знов таки, багато було автобусів, ці трансфери посадили і повезли в бізнес-центр, який спеціальний конференц-зал, він дуже великий, дуже стильний, дуже гарний, там дуже красиві локації для фото. І це все компанія от організувала, тобто не десь там просто в готелі, в конференц-залі, а возила нас по різних локаціях для того, щоб ми побачили, ну, от настільки оцей розмах. І коли на третій день у нас була вечірка Digital Beauty, знову ж таки, компанія, такого ще ніколи не було, тому що от Іра завжди ділиться тими конференціями, які були раніше, але кожен раз компанія Oriflame перепльовує сама себе і робить просто, ну, щось таке, ну, надзвичайне, чесно, і фотки скину. Це було Digital Beauty вечірка з самими останніми нанотехнологіями. Те, що ми там побачили, тобто у ті там 3D-очки, які раніше були в кінотеатрі, для нас це там, так, колись там 3D, 7D, це було щось таке цікаве, незвичайне. А тут це, ну, було максимум цих технологій в кожній локації, яку ми проходили, там 18 локацій, абсолютно не схожих одна на одну, де через QR-код можна відсканувати цю картину, і потім ця картинка оживає і стає повністю об'ємною. І це все можна через Instagram так само було зберігати собі ці, ну, як гіфки, і використовувати їх. Оці здоровенні куполи 360 градусів, яких від виробників аватара. Пам'ятаєте, да, наскільки там був оцей мультик-фільм зроблений за допомогою таких технологій. Ось так само ці розробники внесли свій вклад всі в ці локації, на яких ми були. Це було щось, ну, незвичайне. Було і шоу, і можна було на кожній локації сфотографуватися. І нам знову ж таки, нам просто везе. До нас підійшла одна із працівників саме цього центру. І вона для нас персонально, для нас трьох,
Вона провела для нас екскурсію по кожній локації, тому що ну, можна підійти і не зрозуміти взагалі, що там відбувається. Вона нам все дуже ретельно розповіла, і це було дуже приємно. Також всі привітання, які відбувалися на кожній із частин, вони були ну, максимально, знаєте, ну, такі от так по-чоловічески все було, так все ну, душевненько, і так все от, ну, от з любов'ю. І я розумію, ну, що компанія просто цінує кожного. Кожного і тих, хто не приїхав на цю конференцію ще поки що, але є частинкою команди, компанія так само цінує кожного із вас. І, звісно, готова робити дуже великі інвестиції для нашого подальшого зростання. Потім, що у нас ще було? У нас було два рази велософі ранок. Також можна приїхати на відпочинок і просто з переляку їсти, пити, бо все дуже смачне, неймовірно смачне. Але компанія нас все ж таки стримувала. По-перше, у нас був чат, в якому Надія Дроздова давала корисні поради, щоб ми слідкували за розміром своєї тарілки, і щоб ми віддавали перевагу білкам, і клітковині, і воді. І постійно нас супроводжувала, поки ми були там на цьому відпочинку. І також два рази було велософі ранок. Теж було дуже класно. Це не просто була зарядка, це були східні танці. Це була дівчина, яка нас навчала танцювати. І дуже було, ну якби з одного боку, вроді як вставати там зранку не дуже хотілося, а з іншого боку спати можна і вдома, правда? Ось, тому два отаких велософі ранка було дуже класних, і знову ж таки, компанії на протязі всього, всіх цих 7 днів були фото, були відео, і ці всі люди, вони постійно були серед нас, вони постійно до них можна було звернутися, можна було попросити фото, можна було попросити там от, їхню допомогу, щоб оце все, ну от ми не співали тільки подумати, це вже все відбувалося. І коли в останній день була гала-вечеря, ви знаєте, що це був колір фуксії, що це було присвячено саме новому парфуму, який з'явився останнім. Також була така от уява, знаєте, що от всі 7 днів просто перебування у касті. Все відбувалося, ну, нельзя ще було щось придумати додатково до того, щоб ще щось придумати. Але компанія все одно... настільки все до дрібничок, настільки всім, от кожен крок просто влюбляє в себе все більше і більше. І я хочу сказати, що треба на такі конференції їздити. Просто поставити собі мету, якщо ви ще не продивилися вебінар «Мрії та цілі», будь ласка, просіть у спонсора, дивіться. Якщо ви дивилися його давно, передивіться ще раз. Там є детально, покроково Іра розповідає план по виходу на директора. Як це зробити? Запланувати собі. Якщо ви зараз 3%, плануйте собі мінімум 12% того, що вас попереду чекає Греція. Якщо ви менеджер 12%, плануйте зараз вже собі рівень директора, для того, щоб у вас була стабільна зарплата від 15 тисяч, для того, щоб у вас був банкет директорів, для того, щоб отримувати свої грошові бонуси, які у нас зараз є, ви пам'ятаєте, 3,5, 7, 10,5 тисяч гривень. Забирайте ці всі гроші. Що каже компанія? У нас є гроші, ми готові інвестувати. І є під кожну інвестицію є окрема програма. Хочете гроші? Будь ласка, грошові премії. Хочете премії в євро, будь ласка, виходимо на рівень директора і далі, це будуть європремії. І подорож, які компанія також робить, це колосальні інвестиції. Нам дуже було цікаво, яка сума грошей була вкладена в цей відпочинок. Було на цьому відпочинку, на цій конференції, більше ніж 500 людей. Більше ніж 270 номерів, які були зайняті саме партнерами компанії Oriflame. Ну, поки що ми не знаємо цю цифру, вона ніде не була анонсована, але я думаю, що ну, якщо ми дізнаємось, ми обов'язково з вами поділимося, щоб ви просто розуміли оцей формат. Оце все, що компанія готова робити. Сьогодні в мене був зідзвон з Лавочком, і дівчина каже, ой, я так раніше користувалася, але де ж ви зникли? Я вас не бачу. І це, до речі, так не один раз так відбувається. Тобто, дівчата, а ви ж нікуди не зникали. Просто не всі, багато людей ще не охвачені. Вони готові користуватися, вони хочуть користуватися. Але вони просто ну, на їхньому шляху не зустрічаються.
поки що та людина, яка розкаже про Oriflame. Бути цими людьми, просто полюбіть рекрутинг. З нас починається оцей весь старт. І компанія буде вас підтримувати на кожному кроці. Повірте, ну це настільки, настільки це, ну, треба спробувати. Ще буквально секундочку. Коли я прийшла в компанію, я переглянула банкет директорів, який був перед тим. Я подивилася, думаю, блін, ну класно, такі всі гарні, хлопці, дівчата. І я так хочу. Скільки ж мені потрібно буде пропрацювати для того, щоб потрапити на такий банкет? Але вже на наступному банкеті я була там разом із чоловіком. Про що це каже? Це каже про те, що я була по запрошенню свого спонсора, і на наступний раз, після того, як я там уже побувала, то, звісно, я вже заробила і той банкет, який, ну, к сожалению, відмінили цим літом, але він буде проведений в наступному році. І я знову маю ці два білети для себе, для чоловіка, або для когось із партнерів, розумієте? Тобто, почніть робити кроки, навіть якщо у вас зараз нічого не виходить, срочно записуйтесь на координацію до Ірини Токола, поки є така можливість, і ви, ну, відкриєте очі на це все, і у вас, ну, абсолютно все вийде. І якщо у вас якісь там труднощі, у вас не виходить, всі проти вас, починаються якісь болячки, починаються якісь справи, оце значить, ви 100% на вірному шляху. І якщо ви це все переломите, перейдете і продовжите робити, то обов'язково на наступних конференціях ви побачите своє обличчя на цих фотографіях. Зараз буду скидати фотки в чат. Все, Марінка, передаю тобі слово. Приймаю слово. Всім привіт. Рада всіх вітати. На цьому послідам конференції з Туреччини. І хочу почати саме з своєї історії, нагадати. Я прийшла 3,5 роки тому. Я прийшла на подорожі, але мені знадобилося 3,5 роки для того, щоб потрапити на першу подорож. І дуже багато людей, і я впевнена, що серед них є і ви, коли тільки приходили і попрацювали місяць, там два попрацювали або два тижні попрацювали, щось не вийшло, хтось відмовив. І ой, ні, це не моє, щось пішло не так, це знак, мені не потрібно тут бути. Якби я 3,5 роки думала, що це знак, одна конференція мимо, друга мимо, це точно знак, мені не потрібно тут бути. Я б себе просто лишила неймовірного відпочинку, неймовірного заходу в Туреччині. Я за ці 3,5 роки пройшла кваліфікацію в Таїланд. Я не попала на неї, тому що почалася пандемія. Я отримала компенсацію. Так, звісно, хтось, ну, і навіть Грецію зараз хоче проходити, але тільки для компенсації. У кожного своя думка з цього приводу, у кожного є свої життєві обставини, але я точно знала, а тепер знаю, що після того, як я побувала на конференції, мене не задовільнить жодна компенсація, скільки б вона тисяч не була, вона ніколи не має мені тих емоцій, тих відчуттів, які можна отримати тільки на конференції. В той момент ми отримали компенсацію за Таїланд, ми полетіли всією родиною вчетвером в Турцію, це було 10 днів, це був класний готель, це рідні, близькі, все класно, так як у всіх людей, хто летить на конференцію. Але це було просто. Ви можете так само складати 5 років чи 10 років ті гроші, полетіть і відбути ці там Турції, Єгипти, Греції і що завгодно. Але те, що дарує вам конференція, ті почуття, ті емоції ви не купите. Навіть якщо ви заплатите, я не знаю, поїдете на Мальдіви, на Домінікану, куди завгодно, ви не зможете це купити. І тому зараз у кого немає 100%-ї, чому я маю взяти гроші, а не конференцію, то, будь ласка, не дивіться в сторону компенсації. 20 тисяч гривень ви витратите в той же день, коли ви їх отримаєте. Ви захочете купити собі щось, ви порадуєте себе якимсь чином, але ви купили, ну, хай це буде навіть, я не знаю, там, посудомойка, про яку ви давно мріяли,
Але на цьому все закінчується. Вона залишиться у вас вдома, ви залишитеся з нею вдома, ви будете складати ті тарілки в цю класну посудомойку, хай вона вам миє, але це не зробить вас набагато щасливіше, розкріпощені, це не зробить вас впевненіше в собі. Вам ніхто не буде на кухні хлопати, яка ти молодець, що загрузила тарілку свою посудомойку. Це зовсім не те. Я допускаю взяти компенсацію за якусь конференцію, якщо це, ну, життєво необхідно. Якщо це, ну, там, питання життя прямо тут і зараз. А якщо просто, та ну що я там не бачила, та ну прям нічого там страшного немає, якщо я не поїду, то от ви поїдьте і зрозумієте, що страшного було б, якби ви це пропустили. Після цього була в мене конференція в Дубаї. Мені не вистачило одного каталогу, як почалася війна, я не змогла її вже пройти. Розпалася вся моя структура, розпалися всі мої групи, розлетілися всі мої партнери, але я розуміла, вибачте за слово, просрала я Дубай, але навіть не по своїй волі, не так воно сталося. Але я зберу нову структуру, я зберу нових партнерів, з якими ми будемо йти далі, з якими будемо їхати на нові конференції. І об'являється Марокко. Марокко я проходжу кваліфікацію, це коли блекаути, це коли виключається це світло, страшні ці обстріли. Скільки людей пішло, тому що вони подумали, що не буде Oriflame працювати, нікому не потрібні туші, помади, духи, є важливіші речі. Цілими днями люди витрачали свій час, зараз витрачають на телеграм-канали, новини. Ми всі знаємо ці новини, але жити в новинах і знати новини – це зовсім інші речі. Але пройшли ми на Марокко. Раді, щасливі, чекаємо цього моменту. І за буквально там два тижні мені дзвонить мій АСМ, я їду за кермом, дзвонить АСМ і каже: «Маріна, в мене така новина, на Марокко візи не дають, ти береш компенсацію чи летиш в Туреччину?» Єстественно, я нормальна людина і дуже емоційна людина. Перше, що я вибрала, це я вибрала плакати. Але я розуміла, що я їду за рулем, я не можу тут ридати прям дуже сильно, тому що мені потрібна вся увага на дорогу. Але в мене сльози градом. Я думала, ну йоп, макарьок, ну це вже третя конференція, ну що за нафіг, таке чого, воно так складається. Але я розумію, що якщо зараз я піддамся, ну, емоціям і подумаю, що це якийсь знак, то це просто крах взагалі всьому, що я строїла, в що вірила, що розповідала. І ну, я дзвоню чоловікові і також кажу, що, ну, предлагають компенсацію або Туреччину. І ну, мені потрібно, якби ми живемо в родині, потрібно озвучувати ці всі моменти. Чоловік каже: звісно, я б рекомендував взяти тобі компенсацію, але я знаю, що ти ніколи не візьмеш компенсацію, а полетиш в Туреччину, тому роби, що ти хочеш. І тоді, ну, я думала, ну що мені та компенсація? Ну реально, я зараз піду, куплю куртку собі, там, дітям, ну, все. І на цьому все закінчиться. Але якщо я полечу в Туреччину, я побачу на своїми очима, що це таке. Я не з якихось відео буду це дивитися. Я сама зрозумію, що воно, як воно, яка там обстановка, яка там атмосфера. І це я завжди казала, що конференція – це як метод рекрутингу. Дуже багато хто з вас іде до своїх знайомих, а вони вам говорять: ну от коли ти чогось доб'єшся, я до тебе прийду. Ну, є у вас такі люди, є серед вас ці люди, хто чув від знайомих, близьких такі закидончики. І от оця конференція, менеджерська конференція, не потрібно бути золотим, менеджерська, яка нас чекає, це саме той момент, коли вам потрібно її пройти, для того, щоб всі ці ваші знайомі, які там щось сиділи і могли вам щось сказати непутьове, зараз ви будете транслювати все в своїх інстаграмах, розповідати, запрошувати, показувати, булькатися в тому морі, знімати відоси розкішної Греції.
І це як метод рекрутингу, це як дожималка, це як ну, насмотреність тих ваших людей, які сидять і нічого ну, не роблять, і думають, що це не для них і це неможливо. І слава Богу, що тобі не дали мені в Марокко візу, і тому що по всім, якби, по всім розмовам, що ми збирали, Туреччина, вона ну, не очікував ніхто. Навіть організатори, ті, хто організовував, і той менеджмент, який працює в компанії, і їздить вже понад 20 конференцій з компанією, вони просто в захваті. Не було ніколи такого розкішного готелю, не було ніколи таких просто локацій. І те, що казала Альона про автори аватара, всі дивилися, це, якщо ви не дивилися, ви можете переглянути, щоб це сімейний фільм разом з дітьми, можете подивитися, наскільки тоді він був знятий, хто зна коли, уже з графікою, з якимись фантастичними штучками. І зараз ми перша компанія, яка провела свій захід на території цього діджитал площадки від авторів аватара. Перша, хоча в світі ви розумієте, скільки взагалі в світі різних компаній, не мережевих, а взагалі. Але Oriflame це перше зробили. І коли ми полетіли, вже все вирішили, полетіли в Туреччину, я розуміла, що ну, треба зібрати максимальний контент, максимальні емоції для того, щоб прийти, повернутися сюди і кожному новачку, який зараз є, кожному партнеру, який сидить і дивився і думав, класно тобі, або писав, скільки багато отримували ми, класно тобі, тобі класно, тобі повезло, тобі класно. Але набагато менше було і я хочу, і я так хочу. Що мені зробити для цього? Чому? Тому що люди не вірять в себе. І зараз 20 учасників, які тут є, із них ну, більшість, половина, це та, яка не вірить в себе. Вона не вірить, що це для неї, не вірить, що це взагалі можливо. І це треба робити, хто з нас скільки років, а вийде чи не вийде. Але як Альона сказала, я прийняла рішення бути на банкеті. Я не знала, коли я на ньому буду. Я хотіла бути на банкеті. І вже наступного року вона була. Я не знала, коли я буду на золотій конференції. Я не знала, коли я взагалі зможу подорожувати десь за кордоном, враховуючи всі наші обставини. Але ми змогли пройти, ми змогли кваліфікуватися, ми змогли туди поїхати. І Альона розказала більш організаційну частину. Я хочу сказати про визнання компанією нас, кожного партнера, про те, як вона цінує. І на жодній вашій роботі, яка б ви класна не була, не буде такого. Я була учитель года, я була директор года, я була організатор года, я була креативний там якийсь директор года. Кожен рік я отримувала по декілька. Як вони там називаються, ну, в общем-то, грамотних і дипломів. На цьому усьо. Ну, от я отримала, вийшла, мені отак от похлопали, скрипя зубами, всі інші люди, які співпрацювали зі мною, тому що, звісно, це жіночий колектив, це заздрість і тому подібне. Тому всі так, молодець, Маріна Віталіївна, молодець. Але тут, коли визнають, не називають моє прізвище, всі встають, всі хлопають, всі фоткаються, всі йдуть з якимись запитаннями. Люди, наскільки щирі, наскільки тут не треба обколувати себе булавками, бояться крутити там дульки всякі в себе в карманах, що тебе хтось зглазить, тож тут ну просто зовсім інша середа, зовсім інша. І коли приходить час цих, ну коли ти сидиш вдома і думаєш, та ну блін, ну що я прям там такого зробила? Ну там зробила, там щось там зробила. А потім, коли перша частина і тебе вітають 7 країн і називає твоє прізвище по долі wellness, по долі новейдж, і ти не остання десь там, що в тебе 1%, в тебе там 30%, і це майже ну якісь там ну вже більше до засередину перевалило. Я не очікувала, просто ну в мене ступор був. Весь зал аплодує кожній людині, яка встає. І я розумію, 7 країн, я обична така, як і всі, Маріна,
яка просто пропонує 3,5 роки без всяких упадків сил, не хочу, не моє, не буду, немає натхнення, то осінь в мене, то мені літо жарко, то мені осінню холодно, то ще щось. Я просто робила 3,5 роки. І кожна моя дія, вона зараз винагороджена. Я не можу вам передати відчуття, що може відчувати людина, яку називають прізвище, ти виходиш на сцену, це просто, ну, це неймовірно щось. І коли мені зараз, отут теж люди можуть сидіти і сказати, ой, ну це мені таке не надо, я взагалі, мені не надо там почесті, мені не надо ці визнання. Брехня на постному маслі. І я не вірю, що є людина, якій не потрібне визнання. Є людина, яка хоче все життя прожити сірою мишкою, забитою в норку, нікому там от не потрібно, наварила, убрала, погладила, і на цьому місія її закінчилася. Так можуть казати тільки людина, яка просто зневірилася, яку ніколи нічому не підтримували, яка просто не було неможливості і створювати свою казку. Потрібно було пахати по 3 роботи, десь вислуховують якісь неадекватні упльоки від сторони близьких і рідних. Оце я розумію. Така людина, звісно, може сказати, не надо мені нічого. Я тут тіха, потіха, отак от і проживу. Но кожна з вас читала сказки. Кожній з вас мама читала сказку, хоч одну. Кожна з вас одягала тухільки мамині ще в 3 роки, в 5 років. Кожна з вас стояла на якомусь там стульчику і хотіла виступати, щоб її хлопали, щоб дарували якусь конфетку, перед Дідом Морозом виплясувала. Звідки це все? Це внутрішнє бажання кожної людини отримувати визнання. Але потім ми підпорядковуємося всім мненням людей. Ой, я не так гарно розказала. От та лучший стишок розказує, значить, я не актриса, не півіця і ніхто. Значить, я пішла просто десь працювати, щоб вона ніхто не знала, а та хай буде актриса. Хай, звісно, та буде, хай вона та все отримує, а ви ж за це отримуєте. Тому визнання – це дуже велика і дуже головна річ в житті кожної людини. І якщо ви зараз не вірите в себе, якщо ви зараз не маєте визнання від своїх знайомих, близьких, рідних, від себе особисто, ви вважаєте себе звичайним, маленьким чоловічком, я ні при чому, я не способна робити великі поступки, то вам обов'язково потрібно кваліфікуватися на конференцію, щоб ви хоча б раз пройшли під ці овації всього залу, щоб ви отримали ці фейерверки і салюти в вашу честь, щоб вам аплодував весь зал, щоб з вами разом фотографувалися віце-президенти компанії. Я коли зійшла зі сцени з чеком і побачила цих двох харизматичних мужчин, віце-президенти компанії, компанії, ну, якого, ну, частіше ми знаємо, і вони просто, ну, стоять, щоб сфотографуватися з ними, це настільки просто, наскільки, ну, як, ну, просто, ну, здрасте, фото, фотографи бігають, фотографують. І я завжди кажу, якщо ви не Полякова, не Анджеліна Джолі, не якась там, я не знаю, Мадонна, це не значить, що для вас закрита сцена, це не значить, що вам нікуди буде одягнути найгарніше плаття у Всесвіті, це не значить, що для вас закриті всі почесті. Тут, в Oriflame, створюйте свою казку, станьте головною героїнею цієї казки. І немає жодної казки, де вона родилася класною, і де вона все життя прожила класно і померла класно. Немає таких казок. Рождається нікому не потрібне, те дитятко, зернятко, живе нікому не потрібне. І потім щось трапляється в її житті, і воно змінюється, і вона стає класною дівчиною. Головна героїня – це та, в якої є ця історія. І якщо у вас зараз історія, ваша точка А – не вмію, не получається, не така, балакати не вмію, запрошувати, фотографуватися не вмію, нічого я не вмію. Це ваша точка А. І от розкручують просто, сьогодні не вміла, а завтра змогла, не вміла, змогла. І потім
Оце ваша сюжетна лінія всієї вашої каски. І зараз не пройти кваліфікацію на пост – це преступлення. Це просто, ну, це такі зараз можливості. Соберіться, у вас є один партнер, ви і ще один партнер, або три партнери, психаніть, соберіться разом, давай поїдемо на пост. Ну, блін, ну чого вони так про ті конференції розказують? Ну, невжелі там так класно? Давай зараз психонем, зробимо цю кваліфікацію. Поїдемо, не понравиться, все, розвертаємося і уходимо. А якщо понравиться, то тоді будемо працювати вже на наступну конференцію. Є тільки ви у себе, ідіть до свого спонсора, ідіть до свого лідера. Я хочу, в мене немає ні людей, в мене немає нікого, але я хочу, що мені потрібно робити? І зробіть все, все неможливе. Зараз є 2 місяці для того, щоб пройти на КОС. Що можна зробити за ці 2 місяці? Просрати. Можна зараз страдати. Можна нічого не робити, можна розказувати, що люди нічого не купують, можна казати, що у людей війна в Україні, якщо що, то у нас у всіх теж, ми всі живемо в Україні. Можна шукати відмазки, які тільки завгодно. А можна замість цього іти шукати своїх клієнтів, запрошувати цих підряд, почати вести інстаграм, хто не веде, вести свої б'юті-канали, хто не веде, начніть просто, напишіть собі отакий список задач і 2 місяці. Що не трапиться з вашою хатою, не мруть з голоду ваші діти, ваші чоловіки. Договоріться, мінімум свого часу витрачайте на речі, які вас не приведуть в КОС. І максимум часу зосередьтесь тут. За 2 місяці ви отримаєте на такий результат ще, що ви просто самі обалдієте від цього. Тому чекаємо всіх в КОС, чекаємо всього включення, і буду я виключатися, тому що я можу дуже довго балакати, але моя основна ідея – це щоб зараз по гарячим слідам Туреччини, ви бачили всі наші фото, ви бачили всі наші відео, просто зробіть так, щоб на наступних були ви. Ми за тиждень, можна було лежати отак і нічого не робити. Все, ми заробили свою Туреччину, а далі все як хочете. Ми кожен день були в чатах, ми кожен день показували це. Для чого? Не для того, щоб ви казали, ой, як тобі класно, а для того, щоб ви казали, і я так хочу, і я все зроблю для того, щоб там бути. Ми забили собі телефони, там, я не знаю, скільки гектар пам'яті. В нашому чаті більше 1500 фото, більше 500 відео, яке ми будемо використовувати як контент для подальшої роботи. Тому що є фокус, що це моя не остання конференція, і я не хочу, щоб вона була остання, тому я буду робити все для того, щоб цей раз у нас було 3. В Греції у нас має бути 30 мінімум людей. Кожна взяла по своїх там 3 партнери, от зараз у вас 20 людей, по 3 партнери кожен взяв, і це вже ого-го скільки. Тому, дівчата, давайте зробимо фейерверк, давайте зробимо так, щоб пріоритет просто заполонила всю сцену і не було місця нікому туди ні стати, ні сісти, нічого. Пріоритет займає масштабне місце в цій конференції. Домовились? Звісно, що домовилися. Дякую за вашу щиру розповідь, дівчата. Але я теж трішки підготувалася і хочу від себе трішки додати, так як я вже була не на одній конференції, і я також підготувала свою річ. Для чого ми ділимося враженнями? Щоб зарядити і замотивувати вас. І ми були, ми знаємо, як це, ми вже з вами поділилися, але хочеться донести і вам, да? Можливо, ви коли дивитеся саме наші уже фото і відео, ви думаєте, що а, так це ж у вас вийшло, ви вже все вмієте і знаєте. Дивіться, я прийшла взагалі на можливість заробляти. Коли я почула, да, я чула, що є конференції, да, я хотіла, але цілеспрямовано я на першу конференцію я не йшла.
Перша кваліфікація на менеджерську конференцію почалася в 2014 році. Не мої спонсори мені її прораховували і планували. Я дзвонила на гарячу, і астма в мене на той момент ще не було. Я була на рівні 6-9%. І запустилась конференція. Як її проходить, ніхто не знав. Ніхто, тому що це була перша в історії менеджерська конференція. Я позвонила на гарячу лінію, запитала, що там потрібно робити, треба якісь там 2Q і рівні робити. Окей, хорошо. Ми не зациклювалися на взагалі на кваліфікації. Ми просто ми були цілеспрямовано націлені рости. І ми просто росли. Проросли ми там 2-3 каталоги від початку цієї кваліфікації, подзвонили на гарячу лінію, перевірили, да, ви проходите кваліфікацію. Супер! Тут вас ми прораховуємо. Щось вам допомагаємо, збираємо в окремих чатах, мотивуємо. В мене не було цього всього взагалі. Я просто бачила, що десь хтось повинен там пройти на ту конференцію. Я взагалі ні сном, ні ду, я не розуміла, що це і як це. І просто ми активно працювали і працювали. І в ітогі допрацювалися до того, що з команди пройшло 6 людей на таку кваліфікацію. І що пройшло тоді? От ми просто працювали над підвищенням доходів, да? Збільшенням команди, це наша головна ціль. І автоматом пройшли в 6 на конференцію. І от дуже багато людей хоче закрити там рівень директора за півроку. Як це зробити? Активно почати працювати. Я працювала більш ніж 8 годин. У мене було 18 сторіночок ВКонтакті. Я не закривала свій ноутбук, поки я не відпрацюю всі 18 сторінок, поки я не відповім всім на запитання, поки я не прорекомендую 28 продуктів і не зроблю 1-2-5 замовлень. Я не лягала спати, поки я не виконаю свій мінімум і не зроблю приріст балів в своїй команді. І таким чином працювала, додавала в команду нових людей, додавала в команду нових клієнтів, робила замовлення і... Ми встрибнули в цей вагон з кваліфікації, і з 6 пройшли, і таким чином це дало змогу закрити звання директора. Але до цього я 2,5 роки не закривала його. Чому? Тому що я не робила системних дій. А тут ми просто прийняли рішення ці півроку, які йде кваліфікація, просто системно працювати кожного дня. Кожного дня надавати людям, багатьом людям. І це не одному в день. Ми давали десятками людей інформацію про наші можливості. У нас був період півроку. Іде кваліфікація, і за цю кваліфікацію проходимо кваліфікацію, паралельно закриваємо директорів. Окей, да, хорошо, робимо. І ми просто робили. Ми не знали, получиться в нас чи не получиться. Но ми не проробили один каталог, навірно, це не моє, навірно. Ми просто запряглися на півроку. І от, пожалуйста, закрила директора, і я з того моменту, я зрозуміла, конференції – це інструмент, тому що тут є термін, і у вас зараз у всіх є термін, 16-й каталог крайній, коли треба робити уже рівень, 16-й, 17-й, 18-й, 1-й, зараз у нас 15-й, але вже 8 каталогів кваліфікації пройшло, що ви зробили за 8 каталогів, щоб зробити цю кваліфікацію, ви робили по 3 рекрута, ви молодці, ви хорошо, ви зробили 4 каталоги, відрив по рекрутингу, це супер, класно, але тепер потрібно показати підвищення рівня. Це потрібна робота з партнерами, активна, запрошувати партнерів, давати їм інформацію, запрошувати партнерів на бізнес і запрошувати багато клієнтів. І ось дивимося, це моя перша фотографія, це фотографія також з конференції, ми доволі щасливі, ми просто активно працювали, нам таким бонусом досталася ця конференція, супер клас. Ну добре, це не про неї, я сьогодні хочу розказати просто трішечки порівняння з золотими конференціями, на яких я була. То була менеджерська конференція, на ній просто я прийняла рішення, що я буду тепер на кожній конференції. І моя перша золота конференція була в Анталії, це був отель Мардан Палас. Зараз цей отель називається Титанік Мардан Палас. І продивіться, просто дивіться, я знайшла фотографії, от просто подивіться на цю фотографію, подивіться, скільки дорослих, дорослих людей. Там є бабушки, там є дідусі на цій фотографії.
Я попала на золоту конференцію, я жила з бабулечкою 75 років. В мене не було подружок, в мене не було партнерів, в мене нікого там не було. Я просто потрапила туди, і я не зрозуміла навіть, куди я потрапила. Дуже багато дорослих людей. Я була наскільки, а в нас молода команда. А в нас молода команда, і я зрозуміла, що ось. Зараз покажу ще от слайд. Оце Титанік Мардан Палас, це той, що я була в 2016 році. І коли я, он, бачите, на ту фотографію, яку я виставляла, прийшла Даша. Розумієте, для чого виставляти ці фотографії? Для чого ділитися цими фактами? І вона побачила її в спонсора, а спонсора на цій кваліфікації, на цій конференції не було. І ось дивіться, коли я почула, що це буде Титанік в Турції, я зрозуміла, що це буде Титанік той, в якому я була, да, от в Мардан-Паласі. Але нам сказали, що це не той. Я вбила просто в Гуглі Титанік Білек, і я просто прозріла від того, наскільки це ще круче отель. Коли я була в тому Титаніку в перший раз, я думала, я в раю. Я зроду такого не бачила. Ми коли були в Єгипті, то було там навіть менший готель був, тому що це була, була перша менеджерська конференція. Але мені здавалося, що отой Мардан Палас і оці всі золоті директори, вони розказували, що тоді конференція, я ж познайомилася з ними, з усіма. От я чому кажу, ви спілкуйтеся з нами, вже з тими, хто це пройшов. Я кожного отого лідера, який там був, я його донімала вопросами, як ви працювали, як у вас виходило, а що не виходило, а що ви робили, а як ви доробилися до такого, а чим вам подобається компанія. Я одних не відставала, я все знімала, у мене цілий плейлист, там 28 відео чи 30. Це в цьому році я вже не записала відео на YouTube, я просто передавала все в Інстаграмі. А з усіх конференцій у мене безліч відео на YouTube. І я просто не знала, що в Турції може бути щось краще, ніж Титанік Мардан Палас. Коли ми заїжджаємо в Титанік сюди, перший мій день, дівчата не дадуть збрехати, я ревла. Перший обід, коли я пішла, коли я почала бачити людей знайомих, ми ж то знайомимося на конференції з різними країнами, там з менеджментом, коли я почала бачити людей, яких я вже знаю, тому що там це не робота, там просто там сім'я, ви не спілкуєтеся з тими людьми, як на роботі. Я просто ревла, я обідала, ревла, дівчата, чи ти, я їм просто питалась донести, що як я за цим сумувала, тому що це нереально круто, і що я думала, що Титанік Мардан Палас – це саме лучше, що в мене в житті було, а оказується, цей Титанік втричі чи в чотири рази більший, він просто неймовірно масштабний рівень і неймовірно набагато кращий, і я просто зрозуміла ще далі, що з кожним роком компанія дивує. І далі. На цю конференцію я привезла, це була золота конференція, але поряд з нею, в той самий час з нею була в іншому готелі менеджерська конференція, і приїхало 8 моїх партнерів на менеджерську. Ми працювали на менеджерську конференцію, і 8 партнерів кваліфікувалося, я приїхала на золоту, так як я закрила золотого директора, я встигла вскочити в останній вагон взагалі, я її навіть не планувала, але просто від своєї активної роботи мене просто нагородило таким подарунком. І я привезла молоду команду, і я зрозуміла, що в Oriflame, молоді люди, які вміють розбиратися в інтернеті, які більш енергійні, вони можуть створити нове майбутнє в Oriflame. І тоді ми почали ще більш активно діяти і більш активно рухатися. Далі, наступна моя конференція «Золота» – це була друга конференція ювілейна, 50 років. Це був круїзний лайнер по трьом країнам – Греція, Турція, Італія. Я вже просто на перших конференціях я пообіцяла, я конференції пропускати не буду. І я працюю постійно активно, в мене нема випадень, тому що я розумію, каталог 2 випав, конференцію просрав. Я не хочу віддавати ці конференції комусь, я хочу мати їх собі. І я всі конференції проходжу. Те, що було тут на 50 років, це також було. Не передаваємо, і тут також ми нас і вітали на сцені, і ми були в різних країнах.
країнах, і були привітальні вечірки, і ну безліч всього класного було. Це було просто ну пам'ять на все життя до сих пір і буде до сих пір. Це було два лайнера по 3000 людей. 6000 людей було на цій конференції. Далі я була також у 2017 році на святкуванні 50-річчя ще і на діамантовій конференції в Майамі за мою активну роботу. Мене також спонсор взяв на конференцію, тому що я ще не була діамантовим директором, я була тільки золотим директором, але спонсор мене взяв на таку конференцію ну, за активну роботу, активних партнерів їх видно. І я хочу сказати, що от то було 50 років компанії, зараз компанії вже 56. 57 уже в цьому році. І я з кожним роком я розумію, що компанія стає мудріша, розумніша, стає багатша, стає опитніша, да, має більше досвіду, проходить різні ситуації і так далі, там пандемії і війни не тільки у нас, друзі, війни, компанія працює з багатьма країнами і в кожній країні є якась криза. І це все компанія також проходить. Це компанія з іменем та з 57-річною історією. Якщо було тоді так, є зараз так, то й буде завтра так. Для вас будуть конференції наступні. І ну, я вже просто от 10 років знаю це найкраще, чим всі, хто щось говорить на просторах інтернету. І якщо я там була, якщо я бачила це своїми очима, а не хтось десь на базарі чи на заборі написав. Я це бачила своїми очима. І це все передаю. І далі що було? Це була моя наступна золота конференція. Третя золота конференція – це була Мадрид, Іспанія, 2018 рік. Також тут були ну, безліч всього цікавого, найкращі місця в Мадриді, це найкраща теж велика сцена, де нас також вітали з високими показниками на сцені, це також вечірки, це постійні дрес-коди, це постійно, ну, ви королева в своєму житті, вас вітають, золотий дощ, ці всі софіти, це всі аплодисменти, ці всі зали, музика, це все для вас. І це все для мене було тоді. І наступна ще одна золота конференція, четверта, це була конференція в Пальма де Майорка в Іспанії, де ми були з чоловіком. Також на цій конференції ми представляли Україну з двома високими званнями, сапфіровий директор та діамантовий. За рік ми пройшли дві кваліфікації. І я просто хочу показати вам фотографію, скільки було українців. На цій конференції. На цій конференції було 180 українців. Це було? Було. На цій конференції, що в цьому році, кваліфікувалось 58. Але про це, звісно ж, це, ну, це наш складний в Україні час, це війна, це відголоски пандемії і так далі, але кваліфікувалось 56. Хтось Марокко, хтось Туреччина, хтось компенсація. Але до чого я? Ви дивіться, скільки в нас іще є роботи, щоб повторити знову результати ті, які вже були. 180 учасників з України було на золотій конференції в 2019 році, перед пандемією. Зараз, коли вже пандемія втихла, в будь-якому випадку війна також буде не завжди, все стане на місця свої, і ми можемо повторити ті результати, але повторить той, хто буде працювати. І ми можемо це зробити, і ми будемо це робити. І ну, там також, в Пальма де Майорки було також все дуже круто, все дуже класно, кращі готелі, все найкраще однозначно. Але що б я хотіла б вам би сказати? Далі. Те, що 2019 рік, вже пройшло 4 роки, і не було 4 роки конференцій особисто в мене. Я до них привикла, я вам перерахувала історію своїх конференцій, я до них дуже звикла. Потім була 2020-й турецька рів'єра, не було конференції, бо була пандемія, ми взяли компенсацію. Потім був Таїланд, взяли компенсацію через пандемію. Потім був Дубай, але ми були в Бразилії, ми ніяк не змогли
полетіти на цю конференцію, ми взяли також компенсацію, і потім було Марокко, не случилось Марокко через візу. У мене віза була, друзі, в мене віза була, але я могла полетіти в Марокко, але я відразу, як зазвонилася з дівчатами, я сказала, я не буду летіти в Марокко, я в Марокко ще не була. В Туреччині я була в цьому році 6-й раз. І я відразу прийняла рішення, я не буду летіти сама в Марокко. І я дівчатам сразу сказала, ми летимо в Турцію, я буду летіти з вами, ми летимо на конференцію, я не хочу вже літати сама, я хочу бути з партнерами, і якщо ми разом ішли цю кваліфікацію, значить ми разом на ній і будемо. Марокко і Туреччина є різниця, але для мене, вже тут наскільки важливо яка це країна, але для мене важлива конференція з партнерами. І тому 4 роки не відвідувала, вже я сказала, що трішки ревла, коли я приїхала, коли я знову це все згадала. Але 4 роки вже не було. Да, і можна було б, може б, там здатися чи що, да, значить це нереально, вже пандемія, це нереально, вже війна, це нереально. Можна було б здатися, але ж воно тепер продовжується знову і є ця конференція. І буде далі. І чим мені запам'яталася саме ця конференція? Тому що на цій конференції, друзі, я багато чого пройшла в компанії, і для мене дуже цінно все, що робить компанія. В мене немає отут гроші. В мене є цінності і є емоції, і є дуже багато вдячності для компанії, до компанії, за все те, що я отримую тут, і отримують наші люди. І на цій конференції нас було небагато. Але наскільки ми були сильні, ми відстояли цю честь нашої країни, і весь світ пишається, так як весь світ пишається Україною, а весь світ Oriflame пишається Україною, Oriflame Україною. Всі, так як дівчата сказали, всі підходили, там і інтерв'ю брали, і питалися, і спілкувалися. В нашій країні найвисокіше звання, в нашій країні є всі звання по маркетинг-плану, дівчата всі виходять молоді, красиві, енергійні. Да, і в нас війна в країні, але є результат, є. Можна повторювати? Можна. І оце для мене було найцінніше, що все ж таки ми були на цій конференції, що вона була, і що ми змогли це все бачити своїми очима. Другий факт, що драйвить мене, це я вітала вже свого золотого директора на міжнародній сцені. Це вперше, що було в моєму житті на цій конференції. Тому що на всіх попередніх Вітали мене з моїми показниками, з моїми новими званнями, вітали нас з чоловіком і з двома званнями. І це перша конференція, на якій вже вітали мого партнера. Тобто вже доросли до цього. І це мені ще більше дає впевненості в тому, що це вже є. Раніше ж цього не було, 5 років цього не було, 4 перші мої конференції цього ж не було, можна вже було б сказати, та понятно. Значить, ніхто не може сюди там дійти, чи пройти, чи ще щось. Але ж ні, я продовжувала, я не здавалася, і так само не здалася Маріна, і тому на цій конференції ми вітали її. І це така дуже велика гордість і дуже велика заслуга наша разом, і що я не здалася, коли там перші директори, хтось пішов, хтось не став золотим, хтось закинув, хтось другу компанію вибрав і так далі. Я також могла здатися, в принципі, у вас уходять новічки, в мене ушов партнер, менеджер, директор, я теж можу здатися, але я не здаюся, просто продовжую робити те, що мені подобається, і те, в чому я бачу дуже крутий результат. Наступне, що мені також вже запам'яталося, це те, що я була з партнерами. Це я вже вам сказала, і тепер я ще більше вірю в те, що кількість партнерів буде зростати. Якщо зробили ми, зробимо однозначно більшою кількістю людей нашої команди наступних разів, наступні рази. І я дуже задоволена, що я бачила їхні очі. Я зараз ще поскидаю вам
Поскидую вам відео з першої вечірки нашої, там у мене всі записані, де оця організатор цього діджитал-агентства, вона нам все розказувала. І також позаписую дівчат відгуки, які я ловила в ті моменти, коли дівчата вперше це бачать. І я просто, ну, я сама вдохновлена від цього всього, але ж я то це вже все бачу, ну, я багато чого бачила, але, ну, я знаю, як компанія зустрічає, вітає на сценах і так далі, які гала-вечірки, дівчата цього не бачили, і тому я ловила ці відгуки. І також хочу сказати, просто вбивайте в Google і подивіться, от, наприклад, аквапарк Лієнда, це найбільший аквапарк в Турції. Коли я була перший раз на конференції, нас возили в аквапарк також від Oriflame возили в аквапарк туди, ну, на різні ці ж розваги. І в цьому році, коли ми під'їжджаємо до цього аквапарка, я розумію, що вечірка буде тут. Я, до речі, в цьому аквапарку вже була 4 рази. Один раз від компанії і 2 рази за свій кошт, тому що коли я була перший раз від компанії, я побувала в тому аквапарку, я побачила, скільки для дітей всього класного, і потім я 2 рази вже була за свої кошти разом з сім'єю. Перший раз я повезла туди Ілью, а на другий раз ми туди вже поїхали разом з Ільєю і Яном, ну, Яну це ще було не цікаво, але з Маріною ми тоді були, і їх потягла туди, тому що це, а якби мені компанія не показала, будучи б в Турції, я б даже б не додумалась би туди поїхати. Але компанія мені показала, і тому я вже була там 4 рази. І коли компанія привозить, а тоді, коли ми були в 2016 році, цього ще діджитал-агентства там не було, цього діджитал цієї всієї крутої сцени, ну, цих всіх дивовижі там, я, ну, це просто оці творці аватара, ну, ми просто ходили з такими артритими ротами, я це все, звісно, покажу, ці всі відео, і, ну, наскільки, ну, я в житті сама собі просто приїхати в Турцію і піти заплатити, я не знаю, скільки коштує відвідати цей діджитал, цей центр, я не знаю, скільки це коштує. Но сам аквапарк відвідати це від 150 доларів. А відвідати цей центр, ну, я думаю, ще скільки ж. І, але тут компанія мені це вже показала. Я сину своєму кружочки записувала. І я розумію, що я хочу його туди тепер повезти, тому що мені компанія це показала. І я розумію, що моєму сину це буде цікаво. І я вже бачу мрії нові. Мені хочеться це показати і не одному, а двом своїм синам, як їм буде там цікаво на цьому всьому. І тому от нам компанія показує, потрібно брати і потім далі передавати. І тому оце мої такі висновки. По отелю все ж дійсно все суперкласно, це все ви бачили, але такі я трішечки порівняння вам розказала. І я просто накидала короткий чек-лист для активного партнера, який хоче зростати. Дивіться, це все серйозно, це ж це не просто балачки. Такі гроші компанія інвестує в партнерів, ну, і партнери ж повинні компанії давати також товарообіг. Це ж не шуточки, що ми тут прийшли красиві, поблістали такі от всі прекрасні, і нам компанія бац, Грецією, Турцією, там діджитали ті всі аватари і так далі. Нам потрібно тут зростати в різних ракурсах, і мислення нам потрібно змінювати, звички наші потрібно змінювати, нам потрібно навчатися, ми навчаємося, дуже багато з вас навчається, але дуже багато просто тільки навчається, а не застосовує на практиці все те, що отримали. Я все, що навчаюсь, я відразу, я завжди на кожному навчанні кажу, 3 фішки і починаємо робити, якщо ви не застосовуєте на практиці те, що ви почули, ви не будете зростати і у вас нічого не буде змінюватись. Навчатися і застосовувати на практиці те, що почули. Зараз ви почули від нас безліч інформації. Сіли і написали собі контент-план постів. У вас є готові фотографії, якісні фотографії від фотографів. У вас є купа відео, з яких ви можете робити рілзи. Оце все взяли собі, написали контент-план на місяць, що ви будете викладати в себе на сторінках. Вам Даша тільки що
що сказала, що вона прийшла на фото з конференції. До вас прийдуть люди на фото з конференції, тому що в людей конференції немає в житті, в них немає подорожей зараз. Але вони це хочуть, всі люди хочуть, але вони не бачать, де це можна отримати реально. Тому саме перше, що після цього треба вам зробити, написати контент-план на 30 днів, що я буду писати, написати про отель, про дівчат, про все, що ви почули, оце за цей тиждень. Просто беремо і пишемо в себе на сторінках, скидаємо все в сторізи. Ваші люди не знають, що ми там були, люди не знають, що ви там будете, і люди не знають, що вони там можуть бути. Далі, ставити і планувати свої дії та результати. В кого не спитаю, є план на директора? Та був колись, уже пройшов, я вже не зробила. Так підожди, а завтра? А сьогодні ти пишеш новий план, над яким ти працюєш? В мене не вийшло, я не буду. В мене також не з першого разу вийшло. В Маріни не з першого разу вийшло пройти на подорож. Три подорожі вона не пройшла. І що? Вона сідає і планує Грецію. Марін, що ти? Може, ти, якщо в тебе не вийшло, може, не треба було і Грецію вже планувати? Ну, не виходило перші три, може, і ця не вийде? Так, не вийшло перші три рази, тепер беремо, плануємо наступний. А далі читаю. Вчитись організовувати і організовувати свій особистий товарообіг, 150 балів і більше. Робити 2 бали – це не про партнера. 2 бали, вибачте, як вам за 2-10 балів компанія буде дарувати відпочинок в 200 тисяч гривень? Ну, ми ж можемо реально оцінювати ситуацію. За що нам відпочинок за 200 тисяч гривень? Ну, ладно, 200 – це на 2, значить 100 тисяч гривень. От компанія за мене заплатила 100 тисяч гривень. Я ж можна компанії принести якийсь товарообіг, і для цього мені потрібно вести клієнтський чат, вести канал, вести продуктову сторінку, ділитись своїми рекомендаціями, користуватись самі продуктом, рекомендувати на основній сторінці. Не вмію – вчусь. Є покрокові навчання. Рекомендувати наш продукт кожного дня. Якщо я сьогодні не рекомендувала продукт, значить в мене не буде сьогодні замовлення. Якщо я сьогодні рекомендувала продукт, значить буде сьогодні-завтра замовлення. А мені потрібно організовувати такі замовлення. Рекрутувати. Використовувати 2-3 методи рекрутингу як мінімум. Один метод не працює, 2-3 методи. Ми методів також даємо безліч, різні, фейсбуки, інстаграми, списки знайомих, рілзи, сторітелінги, сторізи, прямі ефіри, просто рекомендації, живі зустрічі, безліч. Виберіть свій і починайте рекрутувати 2-3 методи. Вести особистий бренд. Друзі, вибачте мене, зараз зайди в інстаграм і там скрізь вам висвічуються сторізи і рілзи. Я веду особистий бренд, заробила мільйон. Я веду особистий бренд, заробила 2 мільйони. Я веду особистий бренд, поїхала відпочити. За особистий бренд. Якщо ви починаєте писати свою історію, якщо ви починаєте виходити зі своєї зони комфорту. Але часто я чую, ну так я ж не вмію вести сторіс. Підождіть, я що, вміла? Я також не вміла вести сторіс. Подивіться мої сторіс на початку, які в мене були. Найду, до речі, першу сторіс, скину показати для прикладу. Ну, треба починати вчитися. Якщо хочемо бути завтра на конференції в Греції чи післязавтра на конференції в Таїланді, то треба почати вчитися вести свій особистий бренд. Ми учимо, як заходити на мою сторінку і дивитися, як я це роблю, і починаєте запитувати: Іра, як мені виставити перший сторіс, як мені виставити перший пост, що написати, як сфотографуватися, як зробити. Хоча все є, але якщо ви це не можете самі собі, значить зустрічаємося до тих пір, поки ви не можете почати це робити систематично. І не так, сьогодні веду особистий бренд, післязавтра не веду, нема настроєння. Я веду його кожного дня, хоч є настроєння, хоч нема. В мене також бувають періоди, коли в мене нема настроєння. Але якщо я підпадаюсь під свої емоції, значить я перестаю володіти своїм життям. Я не можу впадати в відчай, в депресії. Я розумію, що такі стани є у кожної людини, у кожного успішного. Є як і успіх, так і падіння, так і якісь депресії, так і якісь не получається, якісь проблеми. Їх безліч, безліч проблем у всіх людей і в тих, хто досяг. В мене проблем теж вище криші, але я просто постійно шукаю варіанти, як я можу їх вирішувати. І тому вести особистий бренд – це найбільше те, що може приносити вам
партнерів в бізнес. Бо якщо ви хочете, подорожувати, щоб зробити кваліфікацію на подорож, ви її просто продажами не зробите. Вам потрібно її робити саме разом з партнерами. І тому кожного дня сторіс, пости, рілзи, факти, аргументи про нашу команду, про нашу компанію, про наші конференції, про це все. Не боятись нічого, вірити в себе та свій успіх до кінця, діставати спонсора і не здаватись та продовжувати. Ви багато тут всього написали, читайте. Да. І на це все я запрошую. І я точно знаю, що місця за столами на гала-вечірки однозначно хватить. І всі підписані місця, і мені, і уже зараз на Таїланд, Таїланд буде тільки через рік, ми тільки приїхали з Золотої, на наступний рік буде Таїланд. Уже зараз готує команда організаторів цю конференцію. Уже зараз прораховано, скільки буде там людей. Уже зараз у компанії є стратегія, як повести туди енну кількість людей. І або це будете ви, якщо ви зараз включаєтесь в роботу, або це буде хтось інший. І так само на Грецію вже практично закінчується кваліфікація. Або це будете ви, якщо ви психанули і зробили, або це буде хтось інший. Але все рівно були, є і будуть люди, які будуть подорожувати на конференціях. Це не тільки я. Це було 500 учасників із 7 країн. Це люди, які просто системно працюють. Це люди, які вибрали цей бізнес як свою основну роботу. Це люди, які побачили для себе тут перспективи і можливості. Але це перспективи і можливості трішки більші, ніж є просто на якихось знайомих роботах. Тому приймайте рішення, дійте, вірте в себе, і все однозначно буде виходити. На координації ми з вами записуємося, проводимо. Просто після координації головне беріть і робіть все те, що ви почули. Так, і тоді з вами також ще раз промо на координацію наступна. Зараз скину вже списочок на п'ятницю і підемо далі. Так. І наступне промо, ми вже говорили неоднократно, 16 грудня у нас буде міні, наша маленька одно-дводневна конференція в Кременчуці, і зараз вже починайте на неї готуватися. Буквально день-два ми скинемо повністю програму, але ця міні-конференція не буде безкоштовна, тому що це організовано нами, не нашою компанією. І це буде як корпоратив, але це буде корпоратив і буде тема, яка волнує всіх, хвилює всіх, як стати впевненішою в собі. Будуть залучені незалежні експерти від Oriflame. Буде залучені експерти Кременчука в різних областях і сферах розвитку. Різні експерти. Це будуть, ми програму будемо скидати поступово, але просто зрозумійте, що треба прийняти рішення будь-тут. Для того, щоб ви змогли потім у себе на сторінках ділитися і знову ж таки показувати якусь інформацію. Але на цій зустрічі ви зможете почути від експертів важливі собі поради. І це можна побачити в інтернеті, чи можливо просто подивитися в запису, чи в когось в сторізах, але це ж так не діє. Потрібно бути самому тут, щоб проникнутися і прожити цей весь період самому. І тому запрошуємо всіх, скоро промо. Це також інструмент для зростання. Це не просто приїхали і погуляли. Це інструмент для вашого зростання. Це вихід з зони комфорту. Це зуміти домовитися зі своїми рідними, що я 16 грудня їду на Кременчук. Мені потрібно там платтячко, мені потрібно кошти на дорогу, мене потрібно там одвести, зустріти. Ми ж так само, дівчата, в нас ж так само є наші сім'ї. От ми пройшли конференцію, в мене є діти. Хтось же ж залишився з моїми дітьми вдома. Да? Це був чоловік, у когось є батьки. Це вже саме перше, це вміння домовитися, тому що це ваша і робоча,
І ваша і відпочинок, і робота – це два в одному, і тому вже домовитися з рідними, виділити на це кошти, тому що будуть інші розходи у вас. Однозначно у вас будуть інші розходи, тому що це вже Новий рік. Але зараз у вас є півтора місяці. Півтора місяці, щоб заощадити на ці заходи. В заходах буде все, включено максимально все. Прокачка мислення, подарунки, підвищення вашої впевненості в собі, фото, відео, контент, інтерв'ю. Ну, тут буде включено все. За ці півтора дні ви дуже багато чого почуєте, побачите і зможете використовувати потім в своїй роботі. Тому... Знову ж таки, ми можемо, в принципі, я замотивована після конференції, мені, в принципі, я зараз можу лежати на дивані собі, спокійно рекрутувати в Інстаграмі і все, і проходити сама кваліфікацію. Але ми, як спонсори, як наставники, да, як ваші помічники, ми робимо все для того, щоб і ви це могли. Ми максимально даємо купу вам інструментів. В мене вже на завтра дві зустрічі заплановані з людьми, спікерами, які будуть залучені на наші зустрічі. Я витрачаю на це час, це вже почалася організація цього заходу. Я вже за півтора місяці вкладаю час в цей захід для того, щоб у вас був крутий інструмент рекрутувати далі. Тому дивіться, зробіть копілку однозначно і на продажах відкласти собі на поїздочку. Хто в Кременчузі, це взагалі без всяких відмазок. Хто не з Кременчука, обов'язково вас тут чекаємо. Дуже раді були поділитися з вами цими емоціями. І хочу сказати вам, може ви бачили, слідкували за мною, я була не дуже здорова в Турції, але я показала, і досі мені здається, я не дуже здорова, не можу і говорити вже. Але ж я не сказала вам всім, вибачте, я захворіла і не можу. Да? В мене от просто соплі, я не можу вийти до вас, щось провести і щось працювати, бо в мене от просто мені треба лягти, лежати і міряти температуру. Вона піднімається чи ні? В Турції в мене, мабуть, піднімалась вона неоднократно, але я навіть термометра не брала, щоб навіть не знати, що вона в мене є, тому що в мене фокус не на цьому. Це просто перепона. Ну, звісно, це просто перепона. Ну що, ти будеш ляжеш і лежати, чи ти ж все-таки обіцяла цей ефір, цю зустріч, і ти її проведеш. І я сьогодні провела 4 координації, я сьогодні зробила презентацію і провела цю зустріч. Я не відмовляюсь від своїх обіцянок і від своїх обіцянок перед своїм бізнесом однозначно. Тому ви також робите собі свій вибір кожного дня. Якщо мені треба, я роблю наперекор всім труднощам і перепонам. Вони завжди будуть. Це просто вони для того, щоб випробувати, готові ви йти далі чи ні. Якщо не готові, то вас свалить люба температура. Якщо готові, вас не звалить температура. Однозначно. Все. Цілую, люблю. І я пішла працювати далі. Запис скинемо.